У нас у Світлодарській дузі поновилися теж бої, причому на наші укріплення посипались важкі снаряди. Там є загиблі і поранені. Учора під час евакуації поранених загинула жінка-фельдшер. Ще один боєць поліг на позиціях. Вояки кажуть, зараз на їхні шанси ніби повернулася люта минулорічна зима, коли пакетами градів нікого не можна було здивувати. Євген Назаренко повернувся з тамтешніх позицій. Світлодарська дуга, як і Авдіївка, найгарячіша точка фронту. Бойовики тут використовують всі калібри. Тяжелим калібром, 120-ми калібром, 153-ми, воно слышно. Воно так гихає, що аж підпригиваєш, блін, даже. По сусіднім позиціям працювали і реактивні системи залпового вогню. Схоже, що зараз повертається зима 15-го року, коли гради нікого не дивували. З сторони Дебальцево, Горловка, Углігорська, откуда то, тому що дальність більша. Слышимо з періодичністю в 2 часа. Виходять пакети града. Очень чітко слышно, улітають в сторону Троїцької, Попасної. Позиції батальйону «Донбас-Україна» поки що накривають тільки малим калібром, але й на нього є швидка відповідь. Вночі був відкритий стрілковий вогонь і стрілкове оружие зі сторони Гальмовського поселка. Пришлось адекватно відповідати. Ми хотіли мінімальними з нашої сторони средствами, відработали СПГ. Огонь прекратився. Коли ми тільки заїхали на позиції під Горлівкою, було напрочуд тихо. Аж раптом цю тишу порушили надпотужні вибухи. Прямо в ці хвилини бойовики ведуть вогонь важкою артилерією з напрямку Дебальцево-Логвіново по околицях селища Луганське по позиціях 54-ї бригади. Така ситуація, кажуть бійці, вже майже тиждень. Це дуже близько. Вот, четко видно разрывы. Ну, в последнее время вообще ничего не стесняются. У них и САУшки работают, у них и гиацинт работает, у них 152 работают. Никаких договоренностей, никто ничего не соблюдает. Ну, вы сами все слышите. Українська армія довго і терпляче вичікувала та врешті почала давати ворогу адекватну відповідь. Євген Назаренко, Павел Мяснов та Сергій Шпортило. Спецкор 2+2.